За рік хлопчик переніс чимало операцій. Протягом цього часу обвинувачена сторона не запропонувала навіть коштів на медичну допомогу дитині. Батьки рятували сина власним коштом. Черногор Геннадій Васильович, водитель, директор підприємства, фірма «Голтранс» міста Чернігов, Шумейко Ігор Петрович, не цікавилися ні разу состоянням дитини, ні фінансово, ніяк не допомагали всячески. Тобто ми о них не слышали, ніхто з нами не зв'язувався. Естетично нога сильно повреждена, відсутствує палець, другі искривлены, вся нога в шрамах, плюс он не может долго ходить, у него начинает кровить пяткой и в ботинке кровь. Черговий суд знов перенесено. З 10 засідань обвинуваченого бачили разів 5. Кожного разу вигадується новий привід, аби його зірвати, обурюються батьки. То обвинувачений не з'являється на слухання справи, то не приходить його адвокат. Щоразу різні приводи. Мати хлопця досі з жахом пригадує момент, коли сталося ДТП. Досі не розуміє, як водій вантажівки не помітив її з дитиною на пішохідному переході. Машина зупинилася від мого крика. Тобто там просто водитель їхав, він би їхав далі. Как он писал, что он услышал крик, остановился, и он писал, что он понятия не имеет, откуда взялись женщина с ребенком, хотя по предоставленной... На пешеходном переходе. Да, да, хотя по его же предоставленной записи с его видеорегистратора отчетливо видно, что мы с ребенком стоим на пешеходном переходе с другими пешеходами и начинаем свой путь. Почему-то не работала на Титова, где совершил наезд на ребенка этот водитель Черногор, 4 камеры. В этот день не работала именно камера, которая фиксировала. А потом не было приобщено к делу путевой лист водителя, почему-то следователем, по неизвестной причине. Плюс еще судебная система поставлена так, что он, если 3 года он не будет являться, будет так затягивать, а у нас даже первое заседание не прошло. То есть это реально. И по истечению 3 года с него снимутся все обвинения. И он на это нацелен. Судові засідання тривають більше року. Останнє, призначене на 15 листопада, теж довелося перенести. Винуватий з ДТП на засідання з'явився. Проте не прийшов його адвокат. До того ж, знімальні групи у залу суду не пустили. У зв'язку з тим, що введено червону зону, у нас є безпосередньо обмеження тільки учасників судового процесу. Внутрішнім розпорядженням та із рекомендацією на основі рекомендації Ради суддів України. Судове засідання вже почалося і, скоріш за все, ваші клопотання вирішуватись не будуть. У зв'язку з тим, що немає захисника обвинуваченого та судове засідання, скоріш за все, буде перенесено. Чергове судове засідання призначили на 25 листопада. А ось відбудеться воно чи ні – велике питання. Вікторія Галка, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.